Шістьох чоловіків, громадян України призовного віку, які намагалися поза пунктами пропуску перетнути держрубіж, затримали прикордонники на Закарпатті. У ході реалізації наданої оперативниками Мукачівського загону інформації, військовослужбовці виявили на околиці села Ділове групу осіб чоловічої статі, що прямували у бік кордону. Усіх їх затримали та доправили до прикордонного підрозділу. Затриманими виявилися військовозобов'язані мешканці міста Константинівка Донецької області. Прикордонники з'ясували, що п'ятеро із них – родичі. 51-річний батько та четверо його синів домовилися зі своїм земляком, який є власником мікроавтобуса, що той доставить їх у прикордонну зону. А далі вони всі разом планували незаконно потрапити до Румунії. Проте на заваді їх планам стали охоронці кордону. На чоловіків було складено протоколи про вчинення правопорушення, передбаченого Кодексом України про адміністративні правопорушення. Незаконне перетинання або спроби незаконного перетинання державного кордону України. Справу скеровано до суду.